був той людиною, яка пішла з рапортом як депутат, як голова комісії, як просто громадянин і мешканець того району, де знаходиться наше підприємство. І я мав право спрашувати з усіх і ставити задачі, і запитувати, чому не виконується, чому. Да? То сьогодні я стаю в таку позицію, що вже спрос з мене і від громади, і від депутатів, і від адміністрації, від колективу, перш за все. Тому що я вам хочу сказати, ми темп збавляти не будемо, ми навпаки цим призначенням придамо новий імпульс, поштовх для розвитку аеропорту. Тому що сама сертифікація, вона майже вже на виході, там лишились деякі зауваження, які навіть працювати. Денис Юрійович з колективом дуже вдало справлявся з цією ситуацією, зараз там є зауваження, відпрацьовано, сертифікат ми отримуємо найближчим часом. Але сертифікація всього-навсього один із кроків до запуску аеропорту. Ще в нас дуже-дуже багато роботи, але обмаль, дуже обмаль часу. Тому я для себе прийняв рішення все-таки очолити це підприємство, взяти відповідальність і розвивати його разом з колективом і усією громадою, і на користь громади. Що стосується ситуації, я, да, з самого початку, де то став депутатом в 2015 році, і де то з 15-го, з початку 16-го вже був на підприємстві. Там нинішній бувший керівник, який будував цей аеропорт, ЗУП, ім'я прізвища, не пам'ятаю, а не... Як? Віктор Іванович. Віктор Іванович, да, вибачте. Він мені розказав з болем, як він його будував, як він розвивався, як це все було. І скільки людей працювало, і це все втрачено і валиться. Я дуже засумував і поставив свою задачу і дав слово, що ми, і йому дав в тому числі, що ми цей аеропорт запустимо, буде працювати, дамо йому, так сказати, нове життя. З мене, ви пам'ятаєте, ну, багато хто посміхався там, хто-то жартував, хто-то шуткував, але ми не відступали і йшли до своєї мрії. Сьогодні, завдячуючи цьому призначенню, ми ще на крок приблизились. Тому я хочу сказати, всі ті люди, які працювали раніше керівниками, які довели до зубожіння підприємства попереднє, яке було розорене, його вщент збанкрутіло підприємство, задовжали велику кількість заробітної плати, ми це питання не оставимо, по-перше. Людей, які там працювали, ми будемо відстоювати, щоб вони мали, заробітна плата була погашена, щоб вони могли нормально оформити, взяти доступ до архіву, оформитись на пенсію, тому що, ну, парадокс, люди, які віддали життя, не можуть оформити пенсію і не дають в архіві документи. Це одне питання. Друге питання, що стосується розвитку цього підприємства. Я зараз, мені потрібен деякий час для вивчення вже не з боку, як представник громади і депутата, як керівник. Ми вивчимо документи, ми подивимося, які були порушення. Ми також паралельно з розвитком аеропорту ми будемо піднімати питання, думаю, будуть і звернення мої особисто до правоохоронних органів, з питань пограбування майна, там, демонтажу ангарів, викрадення літаків. Я вам, до речі, хочу сказати, що вже при керівництві Філатов, Галайка і Карпін було вивезено три двигуна з самоліта Іл-76. Я задав питання, на якому підставі, сказав, листа написав власник, хоча власник нам так і залишився, должен кошти. Тому, я думаю, це все ляже в розслідування більш інтенсивне. До речі, я так розумію, у нас буде скоро новий начальник Нацполіції. Тому, друзі, я настроєний працювати. Якщо є запитання, будь ласка.